Всім привіт! У мене сьогодні е, мультитул Roxxon Phantom. Давно мріяв про мультитул, і нарешті в мене такий з'явився ось такий компактненький. Е, тим не менш, е, я дуже довго в ньому ковирявся, бо в ньому написано 15 функцій. Я їх прочитав, але спочатку ще треба їх якось достати. І я вам покажу просто, як він працює. Ну, тут все логічно, поступово всі е, дізнаються, що він робить. Тобто перша функція і одна з головних, це, ну, я так, для мене одна з головних це все ж таки плоскогубці. До речі, тут є не тільки плоскогубці, а ще і такі бокарези. Тобто можна щось перекусити, або щось. Тут є прямо гостринечки, вони, вони стають. І причому вони зйомні, вони викручуються і можна ці бокові штучки поміняти. Якщо, наприклад, затопилися або там щось з ними вже зробили. Це перша. Далі піла. Піла, вона на замочку фреймлок, тобто відтиснули і закрили. Знов -то, ось так от. Пілка. Щось дуже швиденечко розпіляти. Це буде корисним. Ну і можливо, врятує життя. Далі. Я натиснув кнопочку тут і вийшли 4 варіанти. Викрутка, відкривалка для пляшок. Крестова отвертка, невеличкий ніж. Невеличкі, і е, для зачистки дротів. Тут сновка, і відкривашка ще одна. Тобто тут на вибір, що вам треба сховали, інше користуйтесь. Вона не закривається обратно, тільки треба тут знов кнопочку натиснути і вона зайде в свій пас. За рахунок кнопочки, ви зрозуміли, вона піднімається, обрали, яка вам потрібна. Залишили, зробили свої справи, вона не закривається, в обратну сторону натиснули, і вона закрилась. Тобто все автоматизовано. Дуже, дуже зрозуміло і така, знаєте, чоловіча іграшка. Далі. Ніж. Ніж дуже і гострий, і сталь прикольна. Прям треба бути обережним. Теж замочок фреймлок. Натиснули, він закривається. Ні, він нормально фіксується, майже. Немає люфта, але це навіть не люфт, я б сказав, бо тут дуже багато шарів металевих, тому це просто вже гран металу. нічого тут страшного ні. Тобто дуже класно тримається, дуже гострий. І, до речі, всі всі набори е, лезві можна міняти. У них є багато докупляти можна, можливо, вам не подобається така форма. то це розбирається. Ніж і міняється на ніж, який вам подобається. Дуже зручно розбирається за рахунок. Отут такі дві є, як ричашка. Я їх нажимаю, і він розбирається, як мені, якщо я хочу поміняти якусь опцію. Мені все влаштовує, тут не потрібно. Ніж, зрозуміло. Далі. Ще один речажочок. Я спочатку не зрозумів, що то таке, поки не потягнув. Потягнув, думаю, що воно для чого. Натиснув далі і вийшли ножниці. Дуже гострі ножниці, надійні і прикольні. Як тільки я дійшов до кінця, вони щелкнули і не закриваються. Тобто нормально, допоки не натиснув цю кнопочку. Кнопочку натиснув, ножниці закриваються і можна їх ховати ось сюди. Дуже класно закривається. Далі я зажимаю і він защопкується. Дуже прикольний, компактний. Тут є ще лінійка до 10 см, щось можна виміряти. Ось така вам історія. Класний мультитул, мені сподобався, я нарешті спокійний. Бо в походах або там риболовля, або активний відпочинок, похід, або автівка така штука буде в нагоді. Вага 310 грамів, 104,43х22. І це нержавіюча сталь. Логотип Roxxon, все є. Додатковий чехол, який можна чіпляти на пояс. Пояс і погнали. По ітогу виглядає ось так. Повний його комплект. Я все розтопив, як то кажуть. Ось така от штучка. Дуже прикольний, ну, чоловіки розуміють. Але це не тільки іграшка, це ще штука, яка може врятувати вам життя. Все точно так же. Компактненько складається. Дуже продумано все ховається. Інтуїтивно зрозуміло. Маленька. Інші доложки, така штучка. Ось і все. Раджу, дам посилання, де брав. Мені сподобалось. Всім гарних походів, гарних вам мультитулів, гарних вам 에, чоловічих іграшок. Па-па!